Близько 3-ї години ночі росіяни влучили в промисловий об'єкт у Тернополі, а саме в резервуар з паливно-мастильними матеріалами. Про це під час брифінгу в ОВА повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко. Всі служби, які мають забезпечити роботу по своїх напрямках, виїхали на місце події. До пожежі залучали близько 90 рятувальників. Про це повідомив начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст нашої області. Так, всього більше 20 одиниць техніки та більше 90 рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзди з міста Тернополя, міста Львова. В 6:50 відбулася локалізація пожежі, тобто припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі. Постраждалих внаслідок події не було. О 10-й годині поблизу промислового об'єкта досі видніється чорний стовп диму, також є полум'я. Як повідомив начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей, пожежу планують загасити до кінця доби. Ми також поспілкувалися з мешканцями прилеглих будинків. Ось що вони кажуть. Спочатку чули звук мопеда і моментально взрив, і на тому кінець. І почалося, навіть не встигла злякатися. Навіть не знала, що сталося, але страшно тепер. Зразу якось був такий зарив, а потім взрив, а потім і почало горіти, і почав клуб дима йти. Просто нас вітер відносить, нас не дуже чутися, або якби ще на нас йшло, то щоб ще, певно, треба було звідси було їхати кудись. Але зачиняємо, зачинили, бо хто його знає, що воно далі, куди вітер буде дути. Вночі чув такий сильний вибух, і все. Чув піді мною, діти почали кричати, сусіди. Від цього вибуху проснулася і зразу виглянула вікно, побачила дим. Нема пошкоджень ніяких. Чи закриваєте вікна? Так, закривали вікна. Наразі перевищень шкідливих речовин у повітрі немає, про це сказала державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Проте мешканцям будинків радять не виходити на двір, позачиняти вікна. Проводилися заміри на вміст продуктів згоряння – СО, СО2, NH2, хлормісні речовини та інші речовини, які вимірюються приладами експрес-діагностики. Є сліди продуктів згоряння СО2, а також хлормісних речовин, які не перевищують допустимих концентрацій в атмосферному повітрі. Наступні заміри будуть проводитися – це на речовини формальдегіди і феноли. Але ці заміри потребують більш тривалого часу, вони вже почали проводитися, але вони потребують часу і обрахунку. В даний час проведено забір питної води. Станом на даний момент шкідливих речовин вже в воді експрес-методом не виявлено. Богдана Савицька, Тарас Бурик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.